скандальний, непрофесійний, репресивний законопроект про мобілізацію, який збурив все суспільство, як я вам і обіцяла, раз і назавжди зняти з розгляду Верховної Ради. Ми з вами можемо видихнути. Коли я 2 тижні тому вперше звернулася до вас про недопустимість цього закону, мало хто з вас вірив, що нам з вами вдасться зупинити цей безпреділ. Але ми зупинили. Вітаю кожного, хто боровся проти цього антиконституційного закону, і кожного, хто за це вболівав. Друга важлива річ. Ми разом з військовим керівництвом все ж таки зуміли знайти рішення, які дозволять, але вже тепер справедливий спосіб, провести критично необхідну мобілізацію. Як це буде? Це буде подальший розвиток професійної армії. Суттєве підвищення мотивації майбутніх воїнів, а не примус. Добровольне залучення до армії людей із військовим досвідом. І так, як ми з вами і говорили, насамперед силовиків, а не тих, хто просто не встиг сховатися. А ще це дасть змогу провести ротацію і демобілізацію, відновитися нашим героям, які понад 18 місяців провели на передовій, в окопах. І все це зроблено буде так, як я вам і говорила, без прийняття будь-яких спеціальних шокових законів. Я ще раз повторюю, чинних законів, чинних компетенцій і повноважень влади цілком досить, щоб владнати питання про мобілізацію професійно, спокійно і ефективно. І такі рішення сьогодні на наших спільних нарадах із військовим керівництвом якраз і було знайдено. Звісно, я не можу переповідати вам всі подробиці закритих консультацій. Я просто не маю на це права. Скажу вам найважливіше, чого точно більше не буде в житті нашого суспільства, не через які шокові закони про мобілізацію. Перше, більше не буде повернення антиконституційних та репресивних норм. Ми із вами добилися цього раз і назавжди. Більше не кидатимуть у тюрми тих, хто в силу різних причин не може воювати. Вже тепер не потрібно буде протягом 20 днів з моменту продовження мобілізації усім чоловікам від 18 до 60 років обов'язково з'являтись до військкоматів і реєструватися. Цього не буде. А також не буде ніяких електронних повісток та примусових електронних кабінетів призовника. Також не буде реєстрів боржників, які ви найбільше боялися. А якщо не буде реєстрів боржників, не буде блокування майна, рахунків, не буде астрономічних штрафів та пониження в правах за невчасну явку до ТЦК. А ще більше не призиватимуть до війська науковців, інтернів, педагогів, студентів, ну і аспірантів так само, які послідовно здобувають освіту з нижчого до вищого рівня. Також ми повністю викреслили, і тепер ніхто не примушуватиме підприємців та місцеві органи влади силомніць тягти до військкоматів своїх співробітників та мешканців. Це не їх завдання, це завдання військкоматів. Тепер вже після того, як ми з вами попрацювали, ніхто не вилучатиме транспорт у ФОПів. Ніхто більше пальцем не буде чіпати людей із 3-ю групою інвалідності. Куди інвалідів на фронт? Ніхто не буде чіпати і, я думаю, випустять вже нарешті за межі держави багатодітних батьків, у яких більше 3 неповнолітніх дітей, а також чоловіків, які опікуються важкохворою дружиною або важкохворими батьками. Ще те, чого нам вдалося з вами добитися, залишається відстрочка для усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів. Буде все так, як сьогодні є в законі. Ну, власне, я вітаю нас всіх з перемогою здорового глузду. Бо зняти з розгляду раз і назавжди оцей закон про мобілізацію,
який не є законом про мобілізацію, це є наша спільна перемога. Він би не додав професійних військових на фронт. Це непрофесійний, репресивний законодавчий акт проти власного народу, який міг би остаточно вбити довіру громадян до влади, остаточно вбити довіру громадян до власної держави. Українцям цього не треба, нам потрібна єдність. І саме тому ми все це з вами зупинили. І якщо ми і далі не будемо робити трагічних помилок, таких як цей закон, вибачте, про мобілізацію, все в Україні буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!